Бюджет участі на рівні школи. В Івано-Франківську розпочинають експеримент із втілення проекту шкільного бюджетування. Незабаром учні самі вирішуватимуть, як облаштувати рідний навчальний заклад. Наразі у місті обрали пілотну школу. Серед 40 навчальних закладів повезло Пасічнянській початковій школі. Це буде конкуренція суто між дітьми, і суто діти будуть подавати проекти. Не може бути там якась заміна вікна або щось таке, що дітям, в принципі, байдуже. Це має бути якийсь такий, тобто конкретно дитячий проект, який би їм подобався, який би вони хотіли втілити, який би був для них в школі. І щоб вони розуміли, що в принципі, ну так як і в школі вони можуть змінити щось завдяки своїй активності, так само і в місті. Для них діє програма бюджет участі, і вони можуть подавати свої проекти, робити місто краще. Положення шкільного бюджету розроблятиме міська рада учнівського самоврядування. Її представляють 30 найактивніших учнів із різних навчальних закладів. Тут кажуть, учні більше знають, що потрібно їхній школі. Для початку актив школи навчатимуть, як правильно подавати проекти. Учні будуть голосувати. Могли голосувати будь-хто через онлайн, а тепер, наскільки я розумію, то будуть голосувати учні. Івано-Франківська рада учнівського самоврядування – це зібрання 33 депутатів міста, які вирішують питання на міському рівні, можна сказати. Ми часто виступаємо волонтерами, у нас є багато креативних ідей. Ми за благодійність, за культуру, за спорт, за екологію, тобто таке. Діти часом інакше бачать це все, ніж дорослі, тобто навіть свою школу, вони там бачать якісь такі речі, які б вони хотіли. Можливо, там якусь лавку таку, де вони, яку вони бачили в якомусь американському фільмі, або десь в якійсь грі, або десь, ну, тобто на якомусь обміні з навчанням. І, власне, ми вирішили, що треба таки започаткувати таку річ, як бюджет участі в школах. У загальноміському бюджеті участі освітянські заклади здебільшого голосують за господарські питання. А от від школярів чекають на креативні пропозиції щодо облаштування місць дозвілля. Наразі приблизний кошторис на практичне втілення ідеї для одного закладу становить 100 000 гривень. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.